27 травня, понеділок, телеканал «Київ» в прямому ефірі. Це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. Я дякую вам, хто приєднується зараз до нашого ефіру або етеру, як ми говорили в попередній годині, або тим, хто з нами йде далі. В будь-якому разі, я сподіваюся, що і наступна тема є дуже важливою для українського суспільства в плані розуміння процесів, які відбуваються навколо питань, в тому числі і церковних. Після того, як почесний патріарх Православної церкви України Філарет заявив про незгоду з діями очільника церкви Епіфанія, синод священиків зібрався для обговорення і врегулювання конфлікту. Філарет стверджує, що під час переговорів про створення єдиної помісної православної української церкви президент Петро Порошенко, тодішній президент Петро Порошенко, вмовив його зняти свою кандидатуру на предстоятеля, але пообіцяв негласне керівництво. Реалізовано це мало бути, за словами патріарха, за формулою «внутрішні справи ПЦУ» – це відповідальність Філарета. От представництво нової церкви в спілкуванні зі світовим православ'ям – це Епіфаній. Тепер Філарет каже, що домовленості порушено і критикує, власне, дії Епіфанія. Тож, чи можна говорити про якийсь потенційно можливий розкол в Православній церкві України? От будемо говорити, з'ясовувати, роз'яснювати з гостями нашої студії. Дуже поважні люди, мені приємно їх представляти вам, хоча, я думаю, важні і постійні глядачі нашої програми прекрасно знають. Людмила Филипович, пані Людмила, добрий вечір. Доктора філософських наук, професорку. Ми ж тепер все знаємо. Завідувачку відділу філософії та історії релігії Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України. І Ростислава Мартинюка. Пане Ростиславе, добрий вечір. Релігієзнавця, історика. Насправді, от кожен ефір дає якісь знання. От тільки що з Олександром Пономарівим ми тут спілкувалися, тепер, от бачите, такі сентенції виявляються. Вони ж були притаманні українській мові до 30-х років. І так і говорили, потім трошки змінилося. Але, бачите, в питаннях релігії, хоча от той раз, коли ми з вами зустрічалися, говорили про століття, про якісь епохи, а потім в нас відбулася подія, Томас, і тут проходить якихось пару місяців, вже чергова порція необхідної розмови, вже тренд, розколи, Епіфанії, Філарет чи ображений, чи не... Давайте спочатку, що відбувається? Це звичний процес утряски чи утрузки, чи що це? Ну, для мене це абсолютно нормальна, така, знаєте, ситуація, коли постає якась нова структура. Угу. Це пов'язано із тим, що є різні тенденції, різні процеси. І, зокрема, я думаю, що це свідчить якраз про нормальне якраз про протікання цього процесу. Де б які інші церкви дозволили Філарету виступити проти і не погоджуватися. Це свідчить про те, що нова структура достатньо демократична. І вона дозволяє почесному патріарху бути незгодним з усім синодом церкви. Тому було би, знаєте, дивно, якби би все пройшло без крючка там і задоринки, як ми кажемо. Тому я вважаю, що це робоча ситуація, робочі моменти. Я думаю, що церква пережила і цей виклик, і треба бути готовими до того, що будуть і інші ще виклики. Тобто тут же ми не поставили ще крапку в цьому протистоянні, ви кажете, розколу. Я думаю, що все-таки протистояння... Це не я кажу, це така думка... Ні, я проти цього терміну. Я думаю, що ніякого розколу в церкві не відбулося. Переважна більшість церкви все-таки виступила в підтримку предстоятеля Епіфанія. Ну, а у патріарха є право мислити по-своєму, 50 років очолювати цю церкву, будувати її. А він патріарх чи почесний патріарх? Ну, взагалі немає такої взагалі посади, і канонічно це ніяк не визначено, і в статуті не прописано. Ну, це як заступник патріархом він був тривалий час. Це просто, так скажемо, народний звичай, народна традиція. Ну, типу, як народний артист, народне право, народний артист там України. Да, там, або, наприклад, він... народний академік у нас був такий, да, от кримський. Ні, так може в цьому і, пане Ростиславе, як на вас, може в цьому і є коріння цього тертя, ну, скажімо так, не розколу, а тертя. Тобто була людина, з якою, ну, яка, правда, і Українська автокефальна православна церква пхала так само, як і церква Київського патріархату. Не, можливо, дійсно щось було наобіцяно, чи про щось домовлялися, не зафіксувавши на папері, як каже Філарет. І, по суті, його...
не хочу говорити оце от слово, що навіть в парламенті вже починають говорити, коли когось щось обіцяють, а потім не виконують. Так рукою зробили, да. Ну я не хочу, ну може не так, но не скривдили. Ну, одним словом, скривдили чому? Може бути, це ви зрозуміли, про що я говорю. А чому ви не скривдили? Тому що насправді, ну я би почав з якихось нюансів, які дуже важливі в церкві, хоча б і хотів би їх роздувати. Все-таки, коли було обрано Епіфанія на предстоятеля нової церкви, от, ну, дивно, що він не знайшов часу, скажімо, через 8 годин він уже служив в Михайлівському монастирі, патріарх служив собі в Володимирському, і потім вони, здається, дуже довго не зустрічалися. Тобто, насправді, Епіфанія, ми знаємо, що це креатура, не креатура, добре, це теж слово таке парламентське, чадо, духовне, безпосередньо патріарха Філарета. Справді, виріс від ченця, став митрополитом, рукоположені і т.д. Ми не говоримо про те, що він після цього йому винен щось навік, бо церковне життя, воно не для людини, не для патріарха і не для митрополита, воно для людей, для Христа. А мова йдеться про те, що все-таки момент, коли сам патріарх Філарет наполіг на кандидатурі Епіфанія, а потім щось пішло не так, ну, тут можна все-таки говорити про те, що досвідчене око самого патріарха, як пані Людмила згадувала, 50 років на кафедрі, але все-таки якісь адміністративні помилки чи гріхи у нього бувають. Зараз він хоче, я не думаю, що можливо відіграти ситуацію назад, скоріше йдеться про те, про визначення подалі статус-кво. От, в принципі, патріарх, зрештою, прийшов і на іменини митрополита Епіфанія без клобука. От, змирився, можна сказати. Так само він приймав і єпископат Константинопольського патріархату у себе в резиденції. В свою чергу вони такі вже зробили. Грецькі єпископи приїхали на Пушкінську, привітали патріарха. Він вийшов так само без клобука. Тобто ці люди, я не бачу, хто взагалі налаштований на розкол. Немає ніякого розколу. Я знову-таки погоджуюсь з пані Людмилою, що тут йдеться про, умовно кажучи, визначення стосунків між людьми, які давно один одного знають, які дотримуються правил, які поминають один одного на службах, так, як то має бути. А я хотів би сказати, що навіть на синоді це, може бути, була і не те, що не головна тема, конфлікт між Епіфанієм і Святішим Філаретом, а там вже були за кадром деякі речі, які можна і варто обговорювати. Наприклад, призначення греками кандидатури на єпископа Маріупольського, здається, що Відіопольського в титулярії буде значитися з грецьким громадянством, буде інкорпорована людина, єпископ в Православну церкву України. Дехто сказав, ах, як добре, це ще один крок до визнання. Елацька церква, грецькі церкви грецької традиції скоріше визнають ПЦУ. Але тут же знов-таки ми говоримо про те, що і патріарх Філарет говорить про певну недосвідченість свого вихованця, зокрема, в таких от делікатних речах, коли, всім відомо, коли здобувався Томос, переговори йшли не тільки з Стамбулом, не тільки з Фанаром, а йшли і безпосередньо з Ердоганом. А сам патріарх Константинопольський, він громадянин Туреччини. І турки, ну так, це такий інсайт, вони казали, добре, ми підтримуємо і Порошенка, і парламент, і український народ в тому, щоб громадянин Туреччини, а у нас він означений патріарх Константинопольський Варфоломій, він, в принципі, посприяв цій автокефалії. Але умова – не буде того, щоб Україна була в складі Константинопольського патріархата під Варфоломієм. Тобто прийшли і пішли. А тут ми бачимо, що домовленості, які були, в тому числі дані були турецькій владі, вони порушуються. І, умовно кажучи, зараз людина з грецьким паспортом за сприяння патріарха Варфоломія заходить як правлячий архієрей в Україну. А що там казати про москалів? Руски олюлюкають. Подивіться на них. Вони казали, що незалежні. Та їм же ж греки ставлять єпископа. Це, я вбачаю, це окрема, може, тема, але це теж на синоді було. Тобто ми бачимо про те, що розгортається ситуація досить таки багатоваріантно. З одного боку, є тло, яке зараз зрозуміло всім, бо це болюча тема, ну, культова фігура для української нації, патріарх Філарет, в конфлікті зі своїм учнем, який є предстоятелем Дептихіальної церкви. А в той же час ми бачимо про те, що загальмувалися переходи. Є таке? Ну, з московського практично зупинилися. Зупинилися. Yeah. Потім оцей, значить, теска повний нашого представителя Епіфанія, Епіфаній Думітрію, який заходить архієрієм в Україну. Ну, а далі там питання є інші, знов-таки, реєстрація статуту ПЦУ. Загальмовано все-таки визнання. Потім, слухайте, грека завели, а румуни завтра скажуть, а нам теж хочеться єпископа. Так вони і запитують. А вже говорять, так? Да? Так, да, вже про це йдеться, що румуна? Гарний єпископ, да, обов'язково для тих. А румунська церква нас визнала? Ну, поки ні, але вікарного свого архієрея приведе.
Щось ми там всім платимо так. Ці закордонні приходи заплатили, і це заплатили. Так, от ще, до речі, одна річ, теж дуже важливо. Ми втратили закордонні приходи. Понятно. Тобто розплатилися, по суті, тим надбанням, які робив Філарет, збирав по крупіці, копійка до копійки. Ну, як, свічка до свічки. Скільки, до речі, цих приходів було? Ну, плюс-мінус. Ну, в екзархаті, який був створений 13 травня 16-го року, владика Іларіон Рівненський був призначений екзархом на Західну Європу, тоді він заходив на 44 парафії, плюс в стані перереєстрації було ще до 100, включно з Великобританією. Тобто від Португалії до Австрії у нас були приходи, найбільше було в Італії, в Іспанії. Ну, взагалі, знаєте, оця вся, всі ці події, хто кому належить парафії православні в Європі, ну там взагалі, не знаю, там дуже важко розібратися. В самій Іспанії 6 єпископів, і румунський, і сербський, і болгарський, і грецький, і навіть польський, здається. Португалії те саме, плюс-мінус. Тому тут сказали, я от в Відні останній раз, коли був, донечку повіз подивитися красиве місто. Так от я, знаєте, заходиш на цей бельведер, дивишся, що це за скворечники там стерчуть? А, це руська церква в Відні, да-да-да. Ми на Пасху були у грецькій церкві, потім зранку пішли в болгарську. Є там сербська, а де ж українська? Ні, тільки греко-католицька, там от Святої Варвари. Це якраз Варвари. Біля кав'ярні у вікні. От, розказує мені. Я теж був на Пасху саме в грецькій церкві, бо вони сказали, ми тут дали можливість служити у Православній церкві України. А в момент, там буквально 100 метрів, якраз у Варвари була служба греко-католиків. І дуже багато, весь квартал в вишиванках, прапори України. Ми з вами зараз означили ті проблемні точки, на які відреагував Філарет. Він же не тільки свою персональну точку зору висловлює, а він акумулює те, що він чує навколо. І дійсно, у певної частини нашого церковного соціуму є претензії, тому що не всі домовленості і не всі очікування справдилися. І він, як, знаєте, людина з просто надзвичайною інтуїцією нам алярмує, що от сталися процеси, які не зовсім відповідають тому, що ми чекали в результаті цього Томаса. Абсолютно правий, Ростислав, і ви, коли говорите, призупинився процес переходу, у нас не зрозуміло, що з нашими парафіями за кордоном. Не розбудовується структура церкви. От тільки на останньому синоді ми отримали два фактичних синодальні комісії, які очолили. І правильно абсолютно взяти курс на те, щоб розмовляти з молоддю. Створена така синодальна комісія і з патріотичним вихованням займатися. Ну, тому не треба дивуватися. Я думаю, що він вчасно, знаєте, подзвонив нам дзвоники. Зараз ми ці дзвоники ще будемо проговорювати. Просто, коли ми говоримо про цю об'єднану православну церкву України, там же ж, як ми вже зазначали, є і Київський патріархат, і Українська автокефальна православна церква. Дивіться. І плюс, не забувайте, частина Московського патріархату. І плюс частина Московського патріархату. Але давайте, от дивіться, блаженніший Епіфаній та святіший Філарет не досягли згоди під час Священного Синоду. Так сказав Макарій, да? За словами предстоятеля, Філарет не підтримав статут Православної Церкви України, який ухвалили під час Об'єднавчого Собору 15 грудня. Але от, в свою чергу, Епіфаній розповів, що на Синоді сторони обговорювали ситуацію, яка склалася у Православній Церкві України, і заяви, які лунали впродовж останніх двох тижнів. Митрополит назвав неправдою інформацію, що на першому синоді ПЦУ хотіли відправити Філарета на покій. Святіший патріарх Філарет засвідчив, що те, що він оприлюднив, те він засвідчив і на засіданні Священного Синоду. Тобто, що існує Київський патріархат, його не знято з реєстрації, хоча всі ми намагалися переконати і довести, що зараз юридично і фактично вже немає Української православної церкви Київського патріархату, а Київський патріархат ліг в основу єдиної помісної православної церкви. Майже всі рішення, які приймались на синоді, вони були направлені на те, щоб в Україні не було Київського патріархату. І що цікаво, що на нашого предстоятеля, митрополита Епіфанія, впливають ті сили, які влились антиукраїнські, московські. –
Ну, що тут додати до патріарха? Ну, тут, очевидно, хочеться згадати про те, що, здається, Мін'юст підтвердив, що засновником ПЦУ є Київський патріархат. І, мабуть, про це говорив Святіший Філарет. А про впливи, ну, знаєте, добре, я ще раз все-таки хочу, при всій повазі. Якщо ці існують впливи російських сил або бізнесу, який якимсь чином пов'язаний з Російською Федерацією, очевидно, тут натяки йдуться на одну пивоварну компанію крупну, от. Але і до того було те саме. Тобто, хіба це новина, бо зараз, яка з'явилася перед Синодом, очевидно, що ще 15 грудня, коли йшов цей собор, і коли саме Святіший Патріарх наполягав на тому, щоб Епіфаній був висунутий єдиною кандидатурою від Київського Патріархата. І відпали там ще пару, яких ви ну, хотіли. Там, не, що відпали, там з гуркотом відійшов владика Михаїл Луцький і Волинський. Да. От, і я так розумію, що... З гуркотом. От, там я... Це тільки завдяки, звичайно, Патріарху Філарету, його позиції. От такий абсолютно безкомпромісній Епіфаній зараз приятель. Але і тоді була інформація про це. Давайте, у нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло. Алло. Да. Да, слухаємо, добрий вечір. Я вірю в тому, що наші священники розберуться друг з другом, тому що скоро рождається істина. Це перше. Второе. Мене інтересує от який вопрос. Чому наша лавра, коли ще Москви в Палині не було, вдруг стала московським патріархатом? Дякуємо. Я не вловила. А я... Наша влада, що? Наша лавра, яка була створена, що коли Москви не було, як сказала людина, належить чомусь московському патріархату. Ну, не зовсім московському патріархату, вона належить Українській православній церкві, яка знаходиться в хрестійному єднанні з московським патріархатом. Ну, от поки вони не отримали ставропігію, то вони належать Українській церкві, але вони можуть звернутися до московського патріарха і попросити прямого підпорядкування. Але я думаю, що ні, лавра, саме от лавра. Так я ж про лавру і кажу, да, що вона поки що вона знаходиться в підпорядкуванні і під контролем Української православної церкви. Тобто московська патріархія до неї не має юридичного ніякого абсолютно відношення. Якщо буде звернення від лаври про ставропігію, а це що таке? А це таке особливе право, яке надає можливості оцій от лаврі не підпорядковуватися місцевому ієрарху церкви, а напряму підпорядку московському патріарху. У нас в Україні Корецький такий жіночий є монастир, який напрямо підпорядковується патріарху Кирилу. А я би хотів додати, що все-таки єдине, що можна потішитися, що лаврою керують люди з українським громадянством, але, думаю, з подвійним, як мінімум, громадянством. І то ситуація може там змінитися на гірше, і ми зрозуміємо, що все-таки це московська патріархія є власник, оскільки лікарня, богадельня, або те, що називається зараз територією, яку ремонтує митрополит Павло Лебідь, от, вона планується, наскільки є такі ходять чутки, а чутки мають за собою підґрунтя, як резиденція. Патріарха Московського, ледь не сказав Київського, патріарха Московського і всієї Руси Гундяєва. До речі, я думаю, що, може бути, навіть на найближчому синоді Московської патріархії вони можуть і титулярію змінити своєму очільнику Гундяєву. І Гундяєв у нас може приїхати і засісти в лавру з титулом митрополит Московський, Київський і всієї Руси. І я думаю, що ці варіанти проговорюються, і ця небезпека велика. І все-таки можна сказати, що в наступні місяці і роки ну, конфронтація, або, скажімо так, спроба кожної з великих сил на православній шахівниці остаточно вирішити українське питання не будуть припинятися ні з боку Москви, ні з боку греків. Ну і, звичайно, нам доведеться об'єднуватися і дивитися, як діяти. Ви думаєте, вистачить сміливості патріарху Кирилу приїхати в Україну? Я думаю, що зараз, якщо вистачає сміливості повертатися іншим одіозним фігурам, то, зрештою, така людина, яка має багатомільйонну пасту, ну, Портнов не має багатомільйонної пастви, правда, в Україні, але він приїхав. А то, у кого багатомільйонна паства, то я думаю, що він може запросто сюди приїхати. Дивимося. Як вирішаться наші прикордонники, тому що, наскільки я знаю, він, по-моєму, в списках він тих, підпадає, да, які кажуть, заборонені це... на візити до території України. Навіть в офіс йому не можна буде потрапити на колишню вулицю Мазепи, тепер Лаврську. Такий буде офіс красивий. Лебідь Павло зробить йому там все прекрасно, душові кабіни, малільні кімнати, а тут не зможе Гундяєв приїхати. Вибачте за такий іронічний тон, але цьому сприяє ситуація. Але є в нас на зв'язку людина. Алло. Добрий вечір, слухаємо. Добрий вечір, це я, так? Так, це ви.
Я звоню с Луганщины. Вы знаете, я как бы вознесусь немножко над этим конфликтом. Меня интересует, а почему не может существовать Киевский патриархат? Он был первичен на нашей территории. В то же самое время Московский патриархат, он фактически выполняет функции Вселенского, потому что его интересы, он представлен любой точке земного шара. И по степени влияния, по степени обеспеченности, он, ну, я же говорю, фактически Вселенский патриархат. А как он стал патриархатом? Это 120 шкурок. Чего там, неважно, Соболя, 200 червонцев, почему Константинополь не признает свою, скажем так, ошибку, что они дали незаконно московскому патриархату патриархию. В то же самое время, я же говорю, меня очень удивляет, что московский патриархат остается в Украине, и степень влияния его не ослабевает, чуть-чуть он так похитнулся, а Киевский перестает существовать. Вы знаете, как-то совпадает с Москвой и Константинополь по токсичности, по отношению, вот токсичен Киевский патриархат и Константинополь, и Москве. Очень это подозрительно. Дякуємо. Дуже близькі ідеї нашої слухачки і глядачки до позиції патріарха, почесного патріарха Філарета. Він користується тими самими аргументами і всяк дійсно питає от нас, чому московський є, а київського патріархату немає. Ну, по-перше, київський патріархат був самопроголошеним і ніяк не легітимізованим. Тепер уже він, понизивши свій статус до київської митрополії, я думаю, отримав визнання з боку Вселенського православ'я, зокрема від Константинопольського патріархату, і тепер уже розвиток буде йти в, так скажімо, в полі законодавчому, або так, як кажуть церкви, в канонічному. Будучи 15-ми в тому диптихальному списку, у нас будуть всі права для того, щоб спілкуватися з іншими православними церквами і працювати над тим, щоб зрештою змінити свій нинішній статус митрополії і досягнути більш високого статусу патріархії. Але дивіться, пане Ростиславе, запитання в тому числі було таке, а чому Константинополь не виправить ці речі в документах? Про які от останнім часом говорять, там шкурки ці, ще щось, там утримання послів. Ну, в тих шкурках, в принципі, нічого такого не було тоді постидного. Це, власне, тоді 4 шкурки, це одна шуба. Шуба ми міряли, це як я не знаю. Як тепер, там, 1000 доларів. Ну, як в футболі, да, ці шуби, і то потім мали проблему. Це, до речі, печалька була в тому, що шуби-то вони взяли, і візіру турецькому пообіцяли, що війною Москва не піде проти Османської імперії, але вони потім на неї війною пішли. Ну, це така стара церковна історія, зараз модерні часи. Взагалі, Томос, це взагалі явище, знаєте, саме поняття нового часу, це з'явилося в 19-20 столітті, коли з'явилися балканські церкви, кожен автокефалію отримував. От, ну, тому тут можна розмірковувати про про лабіринти церковної історії дуже довго. Йдеться про те, що патріарх Київський всієї Руси України – це титул, ну, який неможливо, ну, знаєте, от вам видали свідоцтво про народження, ну, ви його втратили. Або каже, що ви хтось інший. Але потім вам вийде тут заново, або ну, ви не перестаєте бути тим, ким ви є. Тому я вважаю, що навіть не може недоречно вживати слово «почесний патріарх». Патріарх є. Він є, він уже нікуди не дінеться. Був і патріарх Володимир, він же не почесний патріарх Володимир Романюк, чи Мстислав. Він почесний патріарх чи патріарх? От у нас є три патріархи, то чому от тільки цей патріарх він почесний, а два попередніх звичайні патріархи? Тому я думаю, тут така трошки з церковної точки зору, якраз навіть церковної точки зору, може і некоректна ситуація. А щодо статусу патріархії, я погоджуюсь повністю з пані Людмилою. Це, умовно кажучи, такий труд дипломатичний, труд довести, що у нас прекрасна духовна освіта, що у нас розвинута мережа церковна, що ми справді церква, яка не просто відправляє служіння, але й впливає на суспільство і є на міжнародній арені поважною, інтелектуальною і такою установою, яка може промовляти від всього суспільства. Звичайно, це барометра також, щоб підійти, так заміряти 10-20 сантиметрів, так, патріарх, не патріарх, такого немає. І приклад румунської патріархії, наприклад, або болгарської, доводить те саме, бо, зрештою, коли болгари оголосили, що їхній митрополит Софійський є патріархом, то знадобило ще, здається, 8 чи більше років для Константинополя, щоб він визнав цей патріарший статус. Тому, то, знаєте, ну, такі питання до греків. От не оголошуєш себе патріархом, от болгари б не оголосили б, що Софійський митрополит патріарх,
або бухарецький митрополит сказав би, що я не патріарх. І вони б досі були, може, митрополитами. Ну, Епіфанію ж незручно оголосити себе патріархом. Це поки Філ... що, чекайте. Ну, так правильно. Ні, так правильно, це ж логічно, дай Боже здоров'я Філарету. Але просто, ну, і не з руки, тут же ж теж патріарх. Може, ну, в цьому є проблема. В цьому плані тут пауза буде, так. Да. Але, ну, подейкували... Знаєте, у нас депутати, ну, вони все знають. Я в приватних розмовах кажу, що в тому числі одна з проблем, через яку, ну, в лапках запалився Філарет, це те, що він ніяк не міг зустрітися з Епіфанієм. Таке, каже, враження світською мовою, що в то почалася якась зіркова хвороба. Ну, бачите, лише тільки пояснити його з псованим з часом, що молодий, а тут характером навряд на плечі, от, відомий. Ну, тут, знаєте, цілий комплекс, напевно, причин і реакції абсолютно можна пояснити його. От я вже сказала про те, що він намалярмує, про те, що відбуваються процеси, які не всіх задовільняють. От в такий от дивний спосіб він все-таки труханув церкву і заставив, і, по-перше, синод зібратися, можливо, навіть неплановано і позачергово. І оприлюднити ці речі? Так, да, і дещо от, значить, якось і більш ефективніше і більш продуктивніше почати працювати. Ну, дивіться. Тому що пройшло 5 місяців, да, а ми фактично а ми не бачимо, що а ми не бачимо якихось, да, прогресивних зрушень. Хоча теж з іншого боку можна зрозуміти молодого предстоятеля. Він мав познайомитися з цим господарством, який йому дісталося. Я знаю, що він активно об'їжджав єпархії, знайомився із парафіяльним життям. Тепер він може предметно розмовляти із предстоятелями тих єпархій. Одним словом, знаєте, ми хочемо, щоб було все одразу. Ну, а як якісь... же? Ні, так не буває. Зеленський два дня при владі, що нічого не змінено. Де там то? Ні-ні. Церковне життя взагалі, ви знаєте, воно достатньо таким консервативним, ортодоксальним. І тут нам знадобиться не один десяток років з тим, щоб привести все у відповідність. Тому що тут же справа навіть не в тому, як поміняти табличку, що там написати, що там було КП, а тепер там ПЦУ. ОПЦ, а тепер справа в тому, що треба змінити свідомість. А ми знаємо, що це процеси взагалі можуть розтягнутися на десятки років. От з протягом одного життя людського, чи може людина кардинально трансформувати свої погляди, чи не може? Це які революції треба, щоб здійснилися в голові? Який має бути струс або, скажімо, виклик, щоб людина переосмислила своє життя? Але ж бачите, все ж таки, як то кажуть, осадок-то залишився, і прес-конференція Філарета саме про це говорить. Зараз ми про неї відзначимо. В нас є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо. Мене звати Василь, я з Києва. Дуже приємно, пане Василю. Дякую, що ви оце підняли цю тему. Я хотів би сказати пану Ростиславу, пресвященному Філарету, що випадок ще, коли був цар Давид, перший цар, да? От. І його, значить, і потім він став другим царем, а за ним Саул, цар перший, ганявся за ним, хоч щоб його вбити. Тому що він, да, він ненавидів він же був помазанком Бога, і Саул, цар Саул, це був противником, став противником Бога, да, і Бог зняв з нього владу і віддав Давіду, царю Давіду. Тобто, який висновок ми з цього можемо зробити? Це саме вийшло і в цьому. Філарет Епіфаній. Так, да, що бачите, історія повторюється. Філарет, пан Філарет, він себе вважає пан Філарет помазаний святим духом Бога. Дякуємо, дякуємо, бачите, пані. Ну, конфлікти завжди між поколіннями були, і навіть в нашому звичайному житті, не між патріархами, батьки, між президентами. Да, воно абсолютно тут явно проявляється. Але я думаю, тут глибша причина. Справа в тому, що там не тільки конфлікт поколінь представлений, а й конфлікт двох систем, напевно, управління, адміністрування, керування, двох способів нарешті життя. От давайте ми до цього прийдемо. Світоглядні речі. Абсолютно. Все-таки почесний патріарх, він є продуктом, давайте правду скажемо, попередньої епохи. І він звик жити в тих умовах і, відповідно, відпрацював свою філософію життя, як бути успішним і як керувати цією церквою в успішний спосіб.
Епіфаній – це зовсім нова генерація з новим світоглядом людини, яка виросла вже в незалежній Україні. Можливо, він не знає тих всіх складних ситуацій, які пережив Філарет, фактично спасаючи церкву в тих умовах, коли держава була категорично проти будь-якої релігії церкви. Через то у кожного з них свій життєвий досвід. І Епіфаній базується на тому, чому його навчив його духовний батько і тих умовах, яких він виріс, а це умови все-таки незалежної України. А Філарет, ясно, за собою тягне той весь спадок, який став для нього підґрунтям для вирішення і пропонування саме таких. Ми тоді з вашого дозволу наступні півгодини якраз поговоримо про світоглядні розбіжності. І дуже важливо, пане Ростиславе, ви там згадали про міжнародний вплив. Зараз і про це, що як можна впливати, не маючи тепер базису плацдармів на, не хочу сказати, на ворожій, а на сопредільній території, насправді. Так. Давайте, шановні, 3 хвилини реклами, після чого повертаємося в студію. Не перемикайтеся, будь ласка. Дякую, друзі, що дочекалися. Нагадаю, що в прямому ефірі працює телеканал «Київ». Це про «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. І дякую за вашу таку реакцію на ті теми, які ми обираємо для наших ефірів. І хоча от гості дивуються, от бачите, люди от дивляться, переживають. А як ви хотіли? У нас суспільство не байдуже. І ми дуже пишаємося нашим глядачем, насправді, що серед них, серед наших глядачів велика частина – це освічені люди, люди з досвідом і люди, яким не байдуже розвиток України. От я би так на загал би сказав про наших глядачів, нагадуючи, що в програмі працює телефон для прямого телефонного якби зв'язку нашого спілкування з вами безпосередньо, як маєте щось прокоментувати, взяти участь в дискусії, чи що важливо поставити запитання, почувайте себе вільними, будь ласка, ми чекаємо. А перед тим, як перейдемо, власне, до того, що я проанонсував, систему світогляду, покоління, міжнародна мережа. Давайте послухаємо ще митрополита Львівського Макарія з Української автокефальної церкви. Ну, я не знаю, колишньої чи теперішньої. А, там юніон нюанс. Будь ласка, є можливість послухати? Якщо є вибраний предстоятель, то мій предстоятель. Це. А колишні предстоятелі повинні мати покору. Ну і трудиться, працює для розвитку церкви. І так далі. Чого не поки відправляти? Раз він має силу, і для мене, я свою покору проявив, як колишній предстоятель. І закликав його до проявлення покори. От в питанні проявлення покори, як би ви оцінили ці слова, розуміючи, що от з'явилася інформація про те, що Макарій сказав, а я теж не буду систему автокефальної церкви знищувати, поки не знищать систему Київського патріархату? Ну, нова якась, знаєте, все-таки структура будується, і треба відмовлятися те, про що ви згадали, від старих стереотипів і старих моделей, які закладені були, до речі, в Київський патріархат, тобто зараз експерти кажуть, що це те ж саме, що московський, тільки назва трохи інакша. Вона вибудована за структурою Російської православної церкви. Очікувати, що Київський патріархат міг бути іншим, у нас немає підстав. Тому що давайте згадаємо, хто вибудовував цю церкву. Це людина, яка прийшла ту всю школу, яка і керувала тою школою. У нього купа саме учнів, які вийшли з тої школи. Ну, автокефальна церква теж не дуже далеко пішла, хоч там більш розвинута ідея соборноправності і демократизму. А зараз треба подумати, що церква не може вижити в тій, знаєте, монархічній структурі, до якої ми звикли. Зараз скоріше розбудовується православ'я, як ми кажемо, мережове, відкрите, які будують свої взаємини, як асоціації, знаєте, в громадянському суспільстві. Тобто кожна церква може мати і свій образ, і свої пріоритети.
Ясно, що базуючись на єдиних... Це якась така церковна децентралізація? Своєрідна, да. Я думаю, що більшість якраз цього і чекають. Територіальна церковна громада. Щоб не було такої, знаєте, деспотичної влади, оцього єдиного центру, тому що кожен регіон має свою специфіку, де склалися певні традиції. І нехай би вони, як то кажуть, розквітали, як, знаєте, оцей букет квітів в Божому саду. Да, але в результаті то процес загульмувався. Ми самі з вами з початку ефіру відзначили і проартикулювали, що сама хода, вона призупинилася насправді. Можливо, коли більш прискіпливо почали дивитися церковники на ці процеси, на те, куди йде, на ступінь демократизації. Можливо, не всім це підходить. Ну, а якщо не зареєстрований ще статут ПЦУ, і він тільки процес реєстрації, це раз. Друге, якщо говорити про Київ, то все-таки, щоб там не було, антирейтинг в тих людей, які в Московському патріархаті збирався йти до об'єднаної церкви, антирейтинг саме Святішого Філарета досить-таки високий. А тут же ми бачимо, що архієреєм київським залишився ніхто інший, як Святіший Патріарх Філарет. Тобто, фактично, зараз в Києві будь-які навіть парафіяльні церкви перейти в ПЦУ, це фактично перейти і визнати своїм правлячим архієреєм. Ну, можна, є варіанти, можна піти до митрополита Олександра Драбинка. Але... Ну, що так і роблять, до речі. Що так і роблять, да. Які виходять з Московського патріархату. До речі, до структури, до єпархії Олександра, митрополита Олександра переходять не тільки навіть київські парафії, а відомий такий факт цікавий, що цілий кафедральний собор, єдиний поки що, з Вінницею, це вже два, з Московської патріархії прийшов в ПЦУ в Коломиї і прийшов не в місцеву єпархію, а напряму підпорядковується Олександру. Так. Отак от дозволено. От те, що казала пані Людмила, децентралізація. Да. Така, знаєте, у нас тепер складна структура. Так, тепер умовно очільник цієї інституції на Франківщині розуміє, що собор не в нього. Ну, в принципі, да, і це ображає, але терплять, бо розуміють, що це все-таки перехідний період. Знаєте, це як Зараз... перехідний період, він закінчується, але ж нічого не зміниться. Буде ця церква в Олександр Драбинка? Ні, не буде. Вона перейде рано чи пізно в Франківську або там Коломийську єпархію. Так же само, як і співіснує зараз колишній УАПЦ, єпископат і КП, і МП в Києві, в Вінниці, наприклад. Там три єпископи, але ж вони в одному місті, да? УАПЦ, КП, колишня ІМП. Але зараз вони всі єпископат Православної Церкви України, а, ну, знов таки, церква... А хто ж старший? Ну, старший митрополит в Епіфанії. Але той, хто і був з тими парафіями, той і залишився. Конфлікту немає. От ви розумієте, тут до певної міри це лякає. Так, бачите, правильно кажете. Тобто, ну, є ж канони, всі звикли, що от так. Прихідний період. А тут якраз такий шалтай-болтай. Нам треба зростися, як дерево прищеплене. Не зовсім шалтай-болтай. Думаю, що тут, знаєте, йдеться про довіру, яку мають ті чи інші громади до свого. Ні, я маю на увазі керівника. З точки зору тих, хто звикли жити за тими догмами. Ну, я вам скажу так, я повернулася з Франківщини, так. Там і досі всіх ділять православних, незважаючи на те, що там є ПЦУ, на КПшників. ОАПЦшників. Да, да, ОАПЦшників, розкольників і москалів. А розкольники тобто, це хто? Ну, ті ж і КП. КП це роко. Тобто, ОПЦ не розкольники. УАПЦ. Ні. А КП розкольники. А КП розкольники. Ви розумієте, що це дуже тривалий ще процес, щоб в головах у цих людей не було цього розділення, щоб вони всі вважалися братами і сестрами єдиної ПЦУ. Так. Але це ж не робиться за 5 місяців чи, наприклад, за 2 роки. Можливо, для цього треба буде життя цілого покоління, щоб це все привести до єдиного знаменника. Поки що всі існують роздільно. Зараз тільки-тільки почалися спілкування між різними частинами цієї ПЦУ. От я дивлюся, наприклад, Олександр Драбинка поїхав у Вінницю, да, потім там відвідав Франківщину. Нехай би спочатку на рівні керівників, да, єпархів різних частин відбулося оце от поєднання і порозуміння. Те, що, наприклад, приїхав Єпіфаній до Олександра Драбинка, відвідав музей Володимира Сабадана, це теж про... Ви уявляєте собі, вони жили поруч, да, фактично там 25 років, і той не був у того. А там взагалі два храми поруч, був один в КП, другий був в МП, ну, от... і вони навіть через 100 метрів не проходили. А тепер треба це з'єднати. Треба, щоб, знаєте, парафіяни і тої церкви не боялися зайти до тих церков. Але, пане Василю, який це кайф, коли ти приїжджаєш туди на Теремки, там розкішний цей храм Преображенський. А тут поруч найстаріша автокефальна церква, яка була заснована, дерев'яна. І колись так вийшло, що просто будував там Лисов храм для саме автокефальної церкви, потім передав Москві, Московську патріархату. Але зараз, ти розумієш, ти приходиш і вже...
коли на Пасху співають і там, одна церква, а я був один раз там на Пасху, коли так спинами стоять один до одного люди, через 100 метрів, і по-українськи служать. Ото була трагедія. Зараз це величезний прорив, емоційний, системний, церковний. Ми живемо просто виняткові часи, хоча, звичайно, багато насторожує. В нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, добрий вечір. Алло. Алло. Добрий вечір. Я хочу сказати, що ніхто не святий, тільки Бог святий. Ісус Христос, він коли ходив, і в нього були ученики, і такий учень в нього був, як Яков. То він казав, що якби Ісус Христос залишився на землі, то він не був би зараз навіть священником. А сам Філарет, він говорить, що за людину, яка каже правду, що за ним правда. А тепер ще виходить, що вся церква і церква Вселенська неправдива, а він один правий. Так от йому треба сказати, щоб він зрозумів, щоб покорився, тому що він теж буде неправий, як він каже про інших, що вони неправі. Дякую. Ну, все-таки суддя нашого патріарху, той же синод, і те, що, зверніть увагу, не ризикнула поважна така установа, як синод, священний синод Православної Церкви України, почислити на спокій патріарха Філарета. Це зробити неможливо. Він неймовірний авторитет в церкві, всьому православному світі, його дуже добре знають. А ті всі нюанси, про які ми стаємо свідками, знаєте, треба бути справді, ну, дорослими людьми. Розуміти, що всі ці дискусії, а все-таки я наполягаю на тому, що це дискусія на високих тонах, вони приведуть і дадуть корисний плід. Я за це теж молюся. Ну, насправді, коли ми сказали, пані Людмила, коли сказали про те, що різні світоглядні підходи, ви хочете сказати, що церква змінюється на наших очах? Так, да, без сумніву. І сьогодні, до речі, був блискучий захист архімандрита Кирила Говоруна. Він сьогодні отримав ступінь доктора богослів'я в педуніверситеті імені Драгоманова. І якраз про це йшлося під час його захисту. Тобто він, от ми ж знаємо цю книжку «Рештування церкви». Тобто ці структури, які фактично не створені Ісусом Христом, а які завдяки людській діяльності з'явилися, вони ясно знаходяться в постійній зміні. І якщо б ми порівняли церкву там перших трьох століть і нинішню ситуацію, то я думаю, що ми б побачили колосальну різницю. І далі, до речі, будуть ці зміни відбуватися. Нам прийдеться відмовитися від такої жорсткої ієрархії, яка була представлена тривалий час. І вже сьогодні ми бачимо, що церква не виживе, якщо там буде, знаєте, така залізна рука, яка буде всім наказувати, як вчиняти і як жити. Але оці новації, я так розумію, по вашій тональності є до певної міри в певних моментах, в певних аспектах вже якби такими безпековими речами. Ну, без сумніву. Десь на якомусь при рівні. При цьому ви розумієте, що фундаменти церкви... І чи це результат якогось обговорення, чи це лінія партії? Ну, у нас поки що не було такого обговорення. Те, що було запропоновано... Бо те, про що ми тут заявляємо, іноземні архієрії, там десь заходять і в єпархії і так далі, це якби новація. Ні, ну, пані Людмила говорить на те, що справді церква міняється, і перша ознака цього – це те, що коли... текст Томосу і взагалі устав ПЦУ формувався разом з Вселенським патріархом, то там наполягалося в тому, що синод був принаймні не без постійних членів, постійна ротація єпископату. Тобто кожен з єпископів міг потрапити в синод і брати участь в керівництві церкви. Це то, що не приємлить наш святіший патріарх Філарет. У нього завжди був політбюро. Ну, грубо кажучи. Бачите, я, значить, правильно сказав, лінія партії. Але на той момент, коли, умовно кажучи, знов-таки посилаючись на шановну пані Людмилу, то що тоді, в 90-х роках, коли опонувала сама держава ідею автокефалії української церкви, може, це було і слушно. І там такий корабель, як його не хилитали, як туди які бомби не кидали, він виплив. Розумієте, і чогли не поламалися. Зараз нові часи, нові люди, нові архієреї. Греки підсказали, кажуть, це ж ваша традиція, київської митрополії, це у вас так було, що у вас не було... Повертайтеся до свого корені. А тут можна ще сказати, до базового рівня, до парафії. Зараз ми це сприймаємо як належне, коли священник керує грішми парафії. Що він сам будує церкву, до нього приходять, кажуть, ми до батюшки йдемо. Але, на щастя, навіть в Чернігівській області є парафії ПЦУ, де фінансами керують старости. А священник – це
людина, якого наймає християнська громада. І так було в Київській митрополії 1686 року. Тобто навіть в часи Російської імперії, всього дві губернії в Російській імперії мали такий статут, що люди приймають священника, а не їм присилають. Уявіть собі, я бачив там цю... Там конкурс якийсь. Конкурс. Ну, люди проводили. От ми втрьох, от ми християни, да? Так. Ми посиділи, сказали, так, люди, нам потрібна церква. Пані Людмила каже, от потрібна. А ви кажете, а де б нам взяти хорошого священника? А пошлі в Києво-Могилянську академію, там же у них добрячі хлопці вчать. Приїжджає такий один, слухай, ти щось не вивчився. А ну, ганяй назад до архієрея. Тепер другий приходить, то це хороший. І ми грамоті підписуємося. З нами. Ну, з нами. Да, з парафіянами. Так я пропоную так і лишити, готовий. Оце зміни. Оце зміни, коли і фінансами, і коли громада обирає собі священника. Це дуже важливо. Це те, що називається соборноправність. Зрештою, знаєте, коли мені один з єпископів казав, а ви знаєте? Чекайте. Да. Так, зараз, я перепрошую, так я просто зразу роблю висновок. Ті церкви, які би переходили до Православної церкви України, Московського патріархату, він же собі думає, думає, батюшка, то я що зараз я перейду, а там будуть ці зміни, так мене ж виженуть. Я не буду не князь, да, не монарх на парафії. Та є такі, може, і такі міркування, але він має християнин, зрештою, бути. Ви ж розумієте, це він пасе стадо словесне не для себе, а для Бога. А стадо, умовно кажучи, воно теж не без, воно має утворювати цю парафію. Я думаю, тут заковика, мені так щось здається. Ну, чекайте, парафії всі дуже різні. І от зараз я, наприклад, знаю, в Теплій Софії формується фактично нова парафія ПЦУ, де співслужать представники колишнього КП і отець Георгій Коваленко, який представляє колишній Московський патріархат. З'єдналися дві громади. Кожна жила за своїм власним законом, принципом, порядками. Ну, і от тепер треба об'єднати тих людей. І шукають зараз ці священники, як би це зробити. Що ви думаєте? Ну, думали, що треба разом поїхати на якусь прощу, відвідати щось. Це об'єднає громаду? Об'єднає. Проводяться, наприклад, лекції після богослужби щонеділі. Ну, оце, які... Георгія, там вже університет є. Правильно. Але та частина, яка була КП, вона не звикла до таких, знаєте, інтелектуальних вправ, які пропонувалися Георгієм Коваленко. А потихеньку приходять люди, слухають, включаються, вливаються. Більше і формується того, Георгій, нова абсолютна парафія. А ти, Георгій, використовуєш сучасні соціальні мережі. Він надзвичайно, да, розказує це людина через там Тутю, інші там посилання дає, відео дає. Коли заснував був прес-службу Сумської єпархії, коли там був владика Йонафан, і це була одна з найкращих прес-служб ще тоді митрополії Московської, Київської. В Україні. Але отець Георгій, знов таки, це, в принципі, приклад, от те, що пані Людмила говорить. Ви уявляєте, що раніше ці люди, ну, може, вони здоровалися, але уявити, що вони разом моляться, що вони разом щось роблять, спільну працю. А вони співають разом в хорі. Можете собі уявити? От як це? От, уявляєте, люди з якимись егоїзмами або навіяними цими, ти розкольник, ти розкольник, ти москаль, ти розкольник. Це саме тут, Православній Церкві України, зараз формується цей досвід співіснування, народження от нової якості суспільства. Якраз в тому, як частині, як ми говорили, для кого паству? Да? Для кого паству? Для да. себе чи для Бога? Є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Алло. Алло. Да, алло. Слухаємо, да. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Я киянка. Я, мені майже 70 років. Я все своє життя живу біля церкви, ходжу до церкви. І ви, напевне, згодні, що якщо у людини немає достатньої інформації, то вона у своїх висновках обов'язково зробить неправильний висновок. Ну, своє рішення прийме неправильно, якщо недостаток інформації. От я хочу спитати, чому ніхто із людей високопоставлених і простих, чому ніхто не задумується над питанням, звідки, як у нас взявся патріархат київський, звідки патріарша шапка у Філарета? Адже це шапка убієнного патріарха, який приїхав із Канади, і вбивство ніхто не розслідував. Чому ніхто, просто людина бігає по майданам, по революціям, за політиками? Я маю в виду... Давайте, якщо нам вам цікаво почути відповідь, і для мене теж, ну, ми зрозуміли запитання. Давайте, пожалуйста, спасибі велике, спасибі.
А що це за історія? Ну, це, знаєте, такий трошки фольклор початку 90-х років, при всій повазі справді до цієї жінки. До речі, молодий голос, я б вам дав років 40. Так я хотів би сказати, що, ну, в принципі, можна жити, знов-таки, в світі вигадок. Але от я вам скажу, що я взяв з собою дві книжечки сучасні. От митрополит Олександр Дробинко, «Українська церква. Шлях до автокефалії». Поважне джерело. Нічого поважне. Собі. О, дивіться, яка товстенька книжечка, рекомендую. Ну, він учасник і свідок всіх тих подій. Там є багато і про цей момент, і про патріарха Мстислава, як приходила влада, як утворювалася автокефалія. Таких речей ви там не прочитаєте, хоча це відверта книжка. Ось іще, це вже наша спільна знайома з пані Людмилою, Катерина Щоткіна, «Хроніки Томасу». Теж починається ця книжка з тих часів, як автокефальна тема заходила в Україну, як дискутували 90-ті роки і по теперішній день. Читаємо джерела, користуємося ними, і тоді будемо мати відповіді на всі ці речі. До речі, хто шукає, той знаходить. Так, що? Так ви кажете, що це фольклор, да? Оце... Фольклор трохи. Такий не проукраїнський фольклор, чесно кажучи. Ну, люди ж користуються, бачите, ну, так, така історія. Так, а от щодо міжнародного впливу. Взагалі залишили за Київським патріархатом хоч щось в світі чи ні? Я тут хотів би... Константинополь, чи знову ж таки, що це за історія? Ви знаєте, я от єдиний раз був в пастирській поїздці владики Ларіона Рівненського, який тоді очолював екзархат Київського патріархату в Західній Європі, і ми були в Португалії. Це був, здається, 17-й рік, ще такий процес неактивний здобуття Томасу. І там була ситуація, коли до десятка парафій Вселенської патріархії, які рахувались українськими парафіями в складі Вселенської патріархії, перейшли до Київського патріархату на підставі того, що клірики Вселенської патріархії були, умовно кажучи, зловлені за руку, що вони шастають московські посольства, що їм не подобається вшанування Голодомору. На таких, знаєте, громадянських підставах да, люди зрозуміли, що це не ті люди, за кого себе видають. І альтернативи не було, і звернулись до Києва. Київ вагався і, зрештою, почали брати активності парафії до складу Київського патріархату. І я хочу сказати, що це, звичайно, прискорило розгляд, взагалі, по суті, питання української автокефалії в самому Стамбулі. Бо Фанар, Константинопольський патріархат, вважає, що весь світ поза межами дептихіальних церков, території дептихіальних церков, належить до юрисдикції Вселенської патріархії. І він дуже ревностно спостерігає за активністю будь-якої автокефальної церкви, зокрема в Європі. І тому, коли у нас з'явилося 44 парафії офіційно в екзархаті українському, в кожній країні Європи, а коли з нами почали комунікувати, що, вибачте, єпископат англіканської церкви, казали, да, Київський патріархат ми визнаємо, да, це, вони, до речі, вважали, що це трошки щось англіканством, знаєте, от таке, що церква для українців, але вони трошки помилилися, але вони готові були сприяти розвитку українських парафій і Великобританії. І тоді це все, в принципі, теж сприяло діалогу з Константинополем, бо вони розуміли, що Київський патріархат, автокефальний рух – це сила, це, ну, умовно, рух, який не має кордонів, який виплескувався не тільки там в Америку. Ну так, да, як тільки з'являються українці десь. Там з'являється українська парафія. Тому тут зараз підвислася ситуація, і Святіший Петро Філарет на останньому синоді знов-таки вказував, давайте вирішувати щось нашим закордонним представництвом, бо має бути якийсь або особливий статус, як у болгар, як у сербів, або у румунів. Ну, в цьому то і є різниця патріархату і митрополії. Тут, скоріше, є просто така рівна нерівність. По Сковородининській. І не думаю, що там домовляються вже і обговорюється це питання, щоб просто поставляти українських священників для українців, які територіально належать Константинопольському патріархату. Тобто нічого страшного немає. І те, ми розуміємо, що це все тимчасові стани. Тимчасові. Да, тимчасові стани. Треба ж, знаєте, ну я вже ж казала, що не можна, вибачте, поступити в вуз, якщо ти не закінчив середню школу. Давайте ми все будемо робити послідовно. Тепер уже всі їздять на Афон від колишнього Київського патріархату і в захваті, що їх не виганяють звідти і пропускають куди завгодно. А виганяють їх. Да, а буквально ще буквально, ну скільки, 5 місяців тому назад здійснити таку поїздку було величезною мрією для цієї церкви. Ну на Пасху з тим вогнем була ціла історія там ж теж. Через то давайте поступово будемо долати ті проблеми, які існували в минулому, з тим, щоб нарощувати силу, щоб показувати, що ми є церквою, одною з
самих найбільших. Коли б дійсно ми об'єднали всі православні парафії, то світ би здивувався. Ого, скільки українців, всі вони православні християни. Тому, я думаю, призупиняти цей процес не потрібно. Треба продовжувати пояснювати людям, що таке ПЦУ. Багато що залежить від ієрархів цієї церкви, але і дуже багато залежить від нас. Якщо ми будемо демонструвати, що ми хочемо розвивати нашу церкву, ми її підтримуємо, ми пропонуємо якісь цікаві проекти, ми їх втілюємо в життя, не просто поговорити, а реально зробити. Люди побачать, що можна пристати, і що ви не просто безмовне стадо, а ви є громадянами, ви є абсолютно свідомими віруючими, які обрали цю церкву для того, щоб світу показати. Оцей от якраз міжнародний момент. Світу показати, що українці завжди були в полі християнства, і вони тут залишаються і будуть назавжди там. Ну, я би додав, що ще все-таки церква православна, да, це все-таки містичне тело, тіло Христа, і там здійснюються чудеса. Просто прийдіть в церкву на літургії, почніть літургійне життя, і ви зрозумієте, де істина, дуже легко, бо ви отримуєте дари. Так що... Я дякую вам, дуже дякую. В принципі, ну що ж... Я так дивлюсь на ці книжки, може, сувенір. Ні, до речі, урочисто передаю пані Василю за прекрасну порушну тему і Катерина Щоткіна, і Володика Митрополита. Тільки ночами не читайте, бо хто їх видає? А ну це, знаєте, вже поважні видавництва. Це, я розумію, маю на увазі, це вже комерційна історія. Я маю на увазі просто, що люди хочуть читати. Це було на Арсеналі. От, будь ласка. Так, ці книжки були на Арсеналі. Це означає, що не Олександр Драбінка своїм коштом зробив собі книжку і ходить продає. Ні, це вже просто люди хочуть ці інформації, люди хочуть знати. Тому попит породжує пропозицію. Ну, насправді це дуже важливо, тому що ці речі, про які ми говоримо, на широкий загал в популярному розумінні немає. Але от якщо уважно наші глядачі споживають те, про що тут йдеться, можливо, якісь дискусійні речі, можливо, у вас, бачите, як по ходу ефіру, запитання, якісь коментарі, це супер. Значить, змінюються всі. Там, до речі, ще одна книжка презентувалася, «Історія православної церкви». Скоро, значить, ви приходите на ефір. Ну, це не моя книжка, це Ірина Приловська, Юрій Мицик і Володимир Гордієнко. Вони написали таку. І це дуже важливо для суспільства, щоб дійсно розуміти, що насправді відбувається. Шановні, що в нас з новинами? Ми вже можемо переходити потихеньку? А? Ага, все, з задоволенням. Я тоді дякую нашим гостям. Дякую. Людмила Филипович, доктор філософських наук, професор, завідувач відділу філософії і історії релігії Інституту філософії імені Сковороди. Пані Людмила, як завжди, дякую, дякую дуже. Ну, Ростислав Мартинюк, це окрема історія, релігіознавець, історик. Дякую, пане Ростиславе, за ваші інсайди, за досконале знання теми. Я впевнений, що ми ще будемо мати можливість поговорити і далі про цю історію, тому що вона змінюється. А користуючись нагодою, передаю слово своїм колегам столичних телевізійних новин. Лілія Гулеєв в студії. Добрий вечір, пані Лілія. Дякую. Добрий вечір. Вже за мить розкажу про заколот в одеській виправній колонії, про те, наскільки здорожчає вода наступного року, ну і про забутих пасажирів в аеропорту. За мить у деталях.